ми бачимо, що це доволі велика глибина. І знову ж, якщо б не було техніки, то знайти це поховання звичайним методом пошуковим було б доволі складно. Ми будемо продовжувати дослідження, але однозначно вже можна стверджувати, що це є жертва політичних репресій. Однозначно, що це є поховання періоду після 39-го року, тому що супровідний матеріал, той, який віднайдений невеликий, вже це підтверджує. І однозначно можна стверджувати, що особливо у другому розкопі є перспектива знаходження ще захоронень. Одна з можливих версій, що це є поховання саме від 39-го до 41-го року. Продовжується обслідування другої ями, в якій є їх поки що понад 10, але весь розкоп ще не відкритий. Є багато супровідного матеріалу, на основі якого ми будемо досліджувати це поховання, з'ясовувати, встановлювати, наскільки це можливо, датування, і також будемо встановлювати загальну кількість людей, які загибли, вивчати це поховання. В кишені зберігався паперовий документ, він складений. Це документ радянського зразка, написаний кирилицею. Швидше всього, це якась довідка. Зараз з цим документом працюють в лабораторії. Чому ви на сьогодні? Мені, наприклад, сьогодні показують документи, що я...